Людяні кульки у 30-градусну спеку завбільшки з голубине яйце. Жителі Миколаївщини оговтуються після нищівних опадів. Тут пройшов величезний град, позбивало всі поля, помучило. І ось тут величезні глиби цього граду. Сипав град недовго, але добряче побив посіви. Фермери нині підраховують збитки. Водночас в Одесі сильна злива та буревій повалили дерева. Вночі стовбури заблокували одразу кілька доріг. Зранку комунальники дерева попиляли та прибрали, але це лише початок. За прогнозами синоптиків, у курортному місті найближчим часом лютуватиме сильний вітер. Негода атакувала також захід України. На Буковині сильна злива затопила центр міста Новодністровськ. На оприлюднених у соцмережі відео видно, що рівень води подекуди сягав 1,5 метра. Пересуватися вулицями було геть неможливо. Вода накрила навіть кілька автівок. Синоптики закликають містян бути уважними, адже навіть звичайний дощ за лічені хвилини може перетворитися на сильну зливу зі шквалом. Зараз ті грозові хмари рухаються у напрямку північної частини України.